Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и мирового сообщества темы и приглашаем наиболее знающих, интересных собеседников. Мой сегодняшний гость впервые со мной именно в студии, хотя на АТР неоднократно появлялся, но я рад, что наконец удастся подробно и долго поговорить с Виктором Ягуном, генерал-майором СБУ, который был заместителем главы СБУ в самые тяжелые 14-15 годы. Всем алейкум. Знаете, что один человек узнал, что вы придете ко мне в гости, и он сказал: ой, огромный респект передай пану Виктору, потому что это самый честный человек в руководстве СБУ за все годы, сказал он. Вот так вот. Ну, на жаль, справді дуже важко нести таке реноме, тому що деякі люди там фіксують, що от він купив машину, да? Так він не просто купив машину, він купив машину в кредит. А яку машину він купив в кредит? І це починається обговорення. Коли я, будучи на посаді, під'їжджав на своїй машині до центрального управління, там, ну, я не кажу, що всі збігалися, але всі пальцем показували, що дивіться, це ж він приїхав на такій посаді. Для чого це йому? Що він не може нормальну машину купити? Ще щось таке. А там такий автопарк, це з кубиків, да? Так. Власне, на цьому фоні моя машина виглядала, ну, не нижче всього. А яка машина? Та я 11 років від'їздив, взяв кредит Mitsubishi Lancer 9. Дуже нею був задоволений. І тільки нещодавно її продав. Так що така от ситуація, да. І, ну, найбільше були в захваті тодішні ще гаїшники, коли десь могли зупинити. Я, як правило, не показував посвідчення, але так десь, якщо вже так припікало, то вони з більшим здивуванням кажуть, як така людина з такою посадою, з таким званням і на такій машині. Може, удостоверення поддельне взагалі? Откуда он взялся? Десь було таке, да, трохи. Ну, вообще, конечно, то, о чем вы сейчас говорите, это, с одной стороны, смешно, с другой стороны, показывает нас, как все-таки общество неразвитое. Потому что в Швеции, там, в Германии, где угодно, в Америке это норма абсолютно. Так я, власне, про що і дивуюся. От у мене зараз інша машина, да? Я так само взяв кредит, і не стидаюся цього, оформив, все нормально, Renault Duster взяв. І мене питають, кажу, ну ти ж міг би там, да, там щось, якщо вже кредит, там щось таке серйозне. Там. Я людям пояснюю, слухайте, кажу, ну мені достатньо. От, ну реально достатньо. Це по-перше. А по-друге, ну, купити машину і жити в тій машині, да? Ну, тому що не можеш там колеса поміняти, обслужити її, але зато ти маєш от престиж, да, там під'їхати, мотанутися, десь показати, що ти там на якомусь Мерседесі там чи ж. Ну, це якось так, ну, для мене це принизливо. Я знаю, що я можу забезпечити себе от, власне, такою машиною і на свою пенсію можу забезпечити її повне обслуговування. Мені цього достатньо. Ну, деякі люди цього не розуміють. Це приблизно з тої самої історії, як будинок Меркель, да, і будинки наших можновладців. Ну, у мене так само є будинок. Да. От, у мене батьки свого часу прийняли рішення, продали будинок і переїхали в Україну. Продали будинок в Молдові. Переїхали в Україну і ну, ми купили невеличку хату, і ми от на протязі останніх скільки там років, вже, виходить, 15 років намагаємося з нею щось зробити, там якісь... Це 90 кілометрів від Києва, це не ближній край, в Житомирську область. І ми там вкладаємося. І це не є якийсь там маєток. Це, ну, звичайна хата сільська, да, там десь має там 3 кімнати, по-моєму, якщо в загальному взяти разом з другим поверхом. От так от. Вообще странно, да? Вообще-то машину человек для себя покупает. Не для кого-то, чтобы кто-то посмотрел на нее. Что за бред вообще? Це, власне, це таке, я не хочу називати це слово, але таке трохи невеличке жлобство таке, да? Щоб, понти. Да, ну, це, да, понти. И это понты, это страшное наследие совка, вот как на мой взгляд, да? Это все идет оттуда, мне кажется. Но это вот точно очень развито среди русских. Он может жить на окраине Москвы в съемной однушке, но на работу он приедет на Вольво. Да. Це приблизно така сама ситуація, як колись, я пам'ятаю, запитали блаженнішого Святослава Шевчука, який він носить годинник. І він показав годинник, який коштує, ну там, по-моєму, це був Casio, якщо не помиляюся, ну, десь, ну, саме такий престижний Casio, він казав, що щось в районі $200.
Ну, якщо йому достатньо. Как так? Барак Обама, кстати. У него тоже за $10 в кассе, по-моему. Я ношу Samsung, мене це задовольняє, тому що в мене телефон Samsung, годинник А у вас Samsung. интересные какие часы? А, я понял, электронные. Звичайно, так. Ну, поєднаний з А, не связанные с... Да? І мені цього достатньо. Да, він трошки дорожче за $200, але що тут? Скажите, почему так мало проработали в руководстве СБУ? Ну, дивна була взагалі позиція. Ну, по-перше, ми ж ніби прийшли командою з Валентином Наливайченко, і тоді Валентин прийняв таке рішення, він пішов на конфронтацію з Порошенка, а в Порошенка було своє бачення, як служба має керуватися, і хто служба має керуватися. І всі знали, що фаворитом в нього був Грицак, і для нас не було ніякого здивування, що фактично чуть ли не на наступний день, як пішов Наливайченко, стало питання про... Тих, кого він привів з Так. собою. Да. Ну і відповідно, якщо він приходить, то він міняє всю команду. Інша справа, що в Україні трошки неправильно стоїть питання про використання тих людей, які мають якийсь досвід. Десь в Штатах, там, не знаю, там, в інших країнах. Я не кажу, щоб ми маємо бути забезпечені, там, от нас там звільнили, да, і нас мають забезпечити роботою. Але на рівні якихось радників, не знаю, там ще чогось, там, ну, можна було спокійно це використовувати. Не тому, що мені це треба, тому що я знайшов себе в цьому житті, і до служби знаходив, і після служби знайшов, в тому числі і в громадському житті, але просто ну, самому собі шукати застосування під час війни, воно трошки, мені здається, неправильно. Все ж таки, є дуже багато моментів, коли... Ну, я би навіть назвав ця ситуація з прийняттям закону про Службу безпеки, коли я створив громадську організацію Агентство з реформування сектору безпеки. Чому? Тому що дуже багато було запрошень з різних площадок, в тому числі закордонних, коли треба було виїжджати. Ну і просто так представлятися, що ти десь пенсіонер там, або колишній заступник, якось не дуже так було комфортно. Тому ми вирішили з хлопцями, які біля мене, організувати таку громадську організацію, і в рамках цієї організації Агентства реформування сектору безпеки допомагати в тому числі державі і у взаємодії з нашими партнерами справді реформувати цей сектор безпеки. На той час тоді ще не було ні закону про національну безпеку, ні закону про розвідку, ні закону, як тепер вже на виході по Службі безпеки. І ми намагалися якось війти в цей процес, тобто якісь поради, там, ну не знаю, хоча б консультативні якісь. Ні. Служба, не тільки служба, ми, ну, наприклад, за моїм підписом написали листа і на тоді ще адміністрації президента, написали на РНБО, написали на службу. Жодної відповіді? Ні, відповіді були, але вони сказали, ми вам дуже вдячні, ми вас дуже поважаємо, ми якось самі розберемося. И вот то, о чем вы говорите, называется последовательность государственной политики. Ну, власть меняется, Украина демократическая страна, да? И профессионалы остаются профессионалами. Я хочу вас спросить, как знатока всей этой системы, я не знаю, насколько СБУ, как спецслужба, ключевая украинская спецслужба, насколько там есть преемственность при смене руководства, насколько есть преемственность работы, вот этого вектора, принципов работы. Или с каждым приходом нового руководства все вот так вот меняется? Ні, ну, зрозуміло, що не міняється. Справді є там сталість інформації, і розробки цієї інформації, і продовження відслідковування тих чи інших процесів, це все є. Причому це не міняється навіть з приходом того самого Януковича, це не помінялося, тому що я просто бачив весь той період, щоб зрозуміти, я був до приходу Януковича, я керував таким підрозділом, який зараз дуже зараз всі на цьому розуміються, а ми тоді, напевно, не з перших починали. Це протидія інформаційно-психологічному впливу. Тобто, фактично, здійснення контракцій, щоб протидіяти тим інформаційним операціям, які проводила Росія проти України. Я вважаю, що одне з самих таких показових наших дій, ну там багато було всяких таких моментів, але найбільш показово, що ми там протидіяли, це був 2009 рік, намагання Росії використати 300-річчя Полтавської битви
в своїх інтересах. І ми, ну, нам дуже було важко протидіяти. У нас не було ні фінансування такого, хоча підтримка була, і в тому числі від президента Ющенка. І ми з нашими такими невеличкими можливостями спромоглися це все зробити. Дуже вдячний тим людям, які зі мною тоді були. І справді в Росії не дуже вдалося це все зробити. Причому це робилося тут досить оригінальним таким методом. Да? Там, якщо, наприклад, росіяни хотіли щось там провести якусь акцію, ми казали, та нема питань, це дуже чудово, але ми ж запрошуємо і шведів. А він каже, для чого шведів? Ну як же, ми ж 300 років пройшло, ми всі дружимо. Ми нормальні люди. Да, нормальні люди. Ми тут квіти покладемо спочатку русським солдатам, да, потім шведським солдатам. І от ці всі наративи, які росіяни десь будували, вони якось розсипалися на фоні того. Ну, нічого такого страшного немає. Ну, ми ж не воюємо. Шведи давно вже не воюють, там 200 років. Нейтралітет. Да. Нейтралітет. Вони хороші люди. У нас тут села є в Полтавській області шведські, щоб ви розуміли. Для росіян так само це було здивно. Ну, то такими методами. Просто хочу згадати, що серед моїх співробітників і теперішній був міністр ветеранів, з питань ветеранів, генерал-майор Лапутіна. То і вона, і чоловік, і дуже активно ми в цьому плані всі діяли. Вона, до речі, діяла по кримській тематиці дуже активно. Вона її дуже добре знала ще з 94-го року, тому я дуже був вдячний. І я просто спостерігав цю ж сталість позицій. Да, нашу лінію знищили. В 10-му році мене там про українську, грубо кажучи. Взагалі цю лінію протидії інформаційно-психологічного впливу. Просто уничтожали спеціально. Просто розформували підрозділ. Лінія просто була ліквідована як клас. Причому особисте прохання тоді Бортніков висловив Хорошковському. Да, у них була зустріч буквально 23 березня 2010 року. У них в Одесі була зустріч, і після цієї зустрічі було прийнято рішення. 10 квітня цей підрозділ був знищений. Ну, показово. Але разом з тим люди збереглися, і ми змогли дуже швидко в 2014 році з тих самих людей, причому там був один з моїх колишніх заступників, і ми на цій базі дуже швидко побудували цю всю систему, і вона відтворилася. Чому? Тому що лінія збереглася, люди все ж таки були, ну да, вони трошки там були розпорошені, але ніхто нічого не так кардинально. Проблема в іншому. Проблема в тому, що з приходом в службу будь-якого керівника, не тільки службу, це от дуже величезна проблема, вона стосується всіх органів, напевно, в Україні, коли призначають політичну фігуру, та? Ну, от як сьогодні Баканов. Та? І хотілося б все ж таки, щоб біля Баканова були люди, які чітко визначений перелік позицій, що це справді професіонали служби. Без політичних мотивів. Так, зовсім. І тоді б ще менше було питань. Тому що приходять люди справді зі сторони, і вони трохи сумбурність вдається, тому що, ну, по-перше, людині треба зрозуміти, куди він потрапив, да? Як ця система працює, куди вона працює, якими ніточками треба що дергати, і вона дуже погано впливає. Але разом з тим, враховуючи професіоналізм співробітників, сталість залишається. Тому, якщо зараз дуже багато людей говорять, що там президент помінявся, там голова помінявся, насправді є професіонали, які працюють, і навіть от сьогоднішня інформаційна, ну, ці сьогоднішні всі події, які відбуваються, видно по подіях, що служба все ж таки точечно проводить такі досить цікаві операції, і реалізації, і затримання. І, ну, я думаю, сподіваюся, все ж таки, що з прийняттям закону служба ще більш сконцентрується, власне, на тих властивих їх функціях, які потрібні для спецслужби, и ну, все будет добре. Знаете, просто мы часто не видим инструментов, какими освобождать наших заложников, например. Сейчас 2/3 заложников — это крымские татары, захваченные в Крыму, увезенные, осужденные там на страшные сроки, увезенные в Россию. Уже 2 года будет, ну, 1,5 года уже, как он отдал сразу Зеленскому, когда он пришел к власти под Новый год, и все. Слава богу, кого-то успели освободить, да, из них был один крымский татарин, Эдем Бекиров, человек-инвалид, который без ноги был, да, ну и Сенцов, и другие люди, моряки и так далее. С этого момента ничего.
как я понимаю, что других способов, кроме раскрытия здесь агентуры и формирования обменного фонда, Грубо не кажучи. существует. Ну а как еще? Ну там не моралью и нравственностью, не озабоченностями же ты будешь Путина Ну, увещевать. на жаль, так. І, на жаль, іншого в нас шляху немає. Я просто дуже цю добру тему знаю, тому що в мене товариш попав в цю групу, Микола Карп'як. Да. Я дуже близький з ним. Він був у нас в етері. Був. Так. Дуже близький мені товариш. Я знав ту всю ситуацію, прослідковував її. І розумів, що я, наприклад, не можу публічно там десь виступати, тому що це може йому зашкодити в якійсь мірі. Але разом з тим, вдячний долі, що це так сталося, що його звільнили. Я думаю, що можна кардинально проводити якісь речі. Дуже кардинально. У нас були такі позиції, у нас були люди, які намагалися, да, там, грубо кажучи, перенести частину війни на територію Росії. На це потрібна така жорстка воля та керівництва. Поки що в Україні не минуле керівництво, не теперішнє не готове для таких речей. Це приблизно, напевно, то, чим займалося колись ізраїльтяни. Масад. Так. І в нас поки що суспільство навіть не готове. Ну, це видно, да, да. Мы слишком мирные какие-то стали. Но все равно, вот хочу, чтобы вы в ясность снесли, потому что я примерно представляю, но как профессионал, конечно, нет. Вот условных медведчуковских, допустим, можно же взять под стражу и осудить их, чтобы выставить на обмен. Их там полно. Там сколько тут продажных всяких людей, которые с русскими имеют тайные контакты, которые можно отследить. И можно такой же фонд из 100 человек, 150 создать и сказать, давайте менять всех на всех. Вот почему или это делается, мы не знаем, или это не делается. И в чем проблема? В законах, в судах, в воле в политической. В чем? Ну а как освобождать? Люди по 19 лет получили. Так і починати. Політична воля, а потім вже пішли суди. І... Ну, то есть так СБУ может это делать? Та може, чому не може? може? Мне кажется, столько это сепарни здесь, я прошу прощения. Вся проблема в тому, що вся інформація, ну от ми навіть ота ситуація по Криму в 2014 році, вона ж була відома. І доповідали, і в тому числі доповідали Ющенко, доповідав. Ну, Ющенко хоч реагував, хоч якісь резолюції став. Янукович просто ігнорував цю інформацію. Доповідали ж, що дивіться, там накопичення йде. Там... А він усе мав, всю інформацію мав. Він всю мав інформацію і про переміщення, і про збільшення військових контингентів, і про розгортання тих чи інших розвідпідрозділів, і про агентурну роботу ФСБ. Це треба розуміти нюанс. Та? Тобто, взагалі, по закону, контррозвідка не має права працювати на території іншої держави. Це внешня розвідка. Да. Мала б бути зовнішня розвідка. Да. Україна і Білорусь входять в так звану зовнішню контррозвідку ФСБ. ФСБ працює як фактично по своїй території. Вона навіть не розрізняє, що Україна незалежна держава. Це один з тих факторів, які говорять про те, що ми до сих пір ще в їхніх не тільки так там якихось менталітетах, а навіть в планах не є незалежною державою. І вони справді розгортали свої активні контррозвідувальні там такі дії по здобуттю інформації, по протидії якихось, по здобуттю агентурних позицій в тих чи інших органах, в тому числі правоохоронних, в Криму і в Донецьку-Луганську. Причому вони дуже активно використовували і, враховуючи, що в ФСБ входить прикордонна служба, вони використовували оці корупційні схеми, якими бавилися наші деякі офіцери і прикордонники, і зі служби, і національної поліції. Вони на цьому вірбували їх. Корупція, компромат. Так. Вони накопичували цю інформацію, вони виходили на тих людей, казали, що дивіться, є два варіанти. Або ми тебе здаємо твоєму керівництву офіційним шляхом. Ти садишся в тюрму. Да. Або ти далі займаєшся тим самим, тільки ми тепер тобі гарантуємо, що в тебе буде сталі контакти, ну, сталі ці канали, ти будеш заробляти, може, навіть і більше. Але якщо треба, там, ти нам поможеш.
Виктор, а как вот ваше ощущение, Янукович, он целенаправленно сдавал по плану страну Путину или Путин его давил все время? Ні, я думаю, що він дотискав його. Він все ж таки відносився до тої категорії людей, яка була такий старий радянський господарник, да, який мав якусь таку от свою хатинку, да, він ту хатинку охороняв, він хотів ту хатинку мати і ні з ким не хотів тим ділитися. Ну, але цей характер дуже швидко прораховується, ну надзвичайно швидко. А тим більше, якщо врахувати, що не виключно, що він був справді в агентурному апараті Радянського Союзу, ще КДБ, і, можливо, там якісь характеризуючі дані ще зберилися ще з тих часів, то нічого складалося. Ну, тоже, опять же, шантаж. Вийти на якісь такі ті його слабінки, там, десь там натиснути, десь допомогти, десь ще щось таке. Його просто вели. Його вели і вивели в той стан, в якому він опинився. До речі, все те саме відбувається зараз з Лукашенка, тому що дуже багато речей, які зараз відбуваються в Білорусі, вони просто в деякій мірі калькуються з тою ситуацією. Ну, просто у меня есть такая фраза, я тоже повторяю часто: русские никогда не прощают попыток с ними дружить. Вот начнешь дружить, это как с шефом мафии дружить. Все равно ты будешь в итоге шестеркой, ну, в любом. Я так само говорив, постійно кажу, що насправді ніхто нічого нового не придумує. Це я казав ще в 2014 році, коли казали, от гібридна війна, кажу, слухайте, каже, яка гібридна війна? От ті моменти використання проксі, да, або використання бойових офіцерів без знак Весь Советский Союз так делал всю историю, да. Подивіться на війну в Іспанії. Слухайте, хто там воював? Да. Так они и в Корее не воевали, они и в Вьетнаме не воевали. Так, да. В'єтнам, Да, их нигде не было Лаос, ни разу. Ангола, Сирія. Всі війни, де тільки Радянський Союз засвітився, він скрізь вів. Вот, Виктор, а почему так? Вот вроде бы всем это, ну мы же все не тупые, и политики тоже не идиоты западные. Ну понятно, что Россия никогда не объявляет, они все время ведут оборонительные войны и заняли такую часть территории. Они нигде не участвуют, но везде их войска. Так почему до сих пор возникает, вот это прокатывает, вот это, нас тут нет? Как такое может быть? Почему мировое сообщество не может сказать Путину, так, хватит врать, давайте к делу? Слухайте, ну, є відомий випадок в 53-му році, якщо я не помиляюся, в ООН, коли представник Сполучених Штатів тримав в руках автомат ППШ, причому там якась, ну, не той, що був ще за Другої світової війни, а вже сучасної якоїсь там модифікації. Там, по-моему, рожок был вот такой, не круглый уже, а такой вот рожок. Було, да. І там навіть, по-моєму, і рік був випуск. Він тримав в руках і казав, ну не можуть корейці випускати ці автомати. Ми їх взяли на полі бою. Як вони там опинилися? Ну, тобто він так от... Це така сама історія, як вони виступали з тими фотографіями з ракетами на Кубі. Та? Тобто вони реально мають докази, реально розуміють. І не розуміють, як може країна реагувати, країна, якій в очі говорять правду, вони говорять, та нас там нет. Слушайте, самый яркий, самый циничный и самый кровавый пример единомоментный – это сбитый самолет над Донбассом. Все знают. Я помню этот эпизод страшный. Все знали это с самого начала. Боевики сразу начали хвастаться в соцсетях, фотографироваться с этими, там, ну и так далее. То есть и голландцы знали с первого дня, и немцы знали, которых там 20 граждан Голландии, 40, по-моему. Ну, про малайцев я уже не говорю. Там Малайзия просто закрыла на эту тему рот, потому что там Россия скупила все пальмовое масло у нее. Ну, так, тут все-таки циничность какая-то там восточная. Все-таки страна там, несколько третьего мира. Но вот две цивилизованные страны. Нидерланды и Голландия. До сих пор нет ни политических заявлений. После этого они турбину Siemens тащат в Крым. Голландцы помогают строить Крымский мост после сбитого самолета с их гражданами. И даже известен номер ракеты. Все известно. И без Путина, он верховный главнокомандующий, никакая бы эта установка туда не попала. Она предназначена только для сбития самолетов. При этом авиабоев там не было. Ми справді знали цю інформацію. Буквально на другий день була опубліковані аудіозаписи. І в нас, ми вийшли на джерела, були люди, які сфотографували і запуск ракети з точною геолокацією. І ми отримали інформацію від людей, яких вивели, до речі, з тамтої території, на всякий випадок, які так само задокументовані свідчення про переміщення на цього ракетного комплексу на вантажівці.
з прив'язкою до місць. І в нас тоді виникало питання, каже, що ну, дивіться, ми ж все відкрили, все. Ну, оце те, що називається подвійними стандартами. Причому можна ж порівняти випадки, коли як світ об'єднався, да? Там корейський літак 83-го року, там, чи той же випадок, коли Каддафі збив, ну, підірвав літак над Великобританією. Тобто є випадки, коли ну, міжнародні якось виходили з цієї ситуації. Наскільки я знаю, були перемовини на рахунок того, щоб якось здати цих ну, чи виконавців, чи там, підвиконавців когось там, і закрити цю тему ще в 2014-2015 році. Але завдяки такій жорсткій позиції України їм це не вдалося приховати. Тобто, якщо б не Україна, не наші публікації, не наші журналісти... Они бы еще быстрее забыли. И немцы, набагато швидше бы. Да. И, конечно, я думаю, что вот что. Просто, смотрите, суд идет. Ну, там все ясно. Ну, суд мог состояться уже давно. Этот суд, может, еще 5 лет будет идти. Парламент Нидерландов ни слова по этому поводу не сказал. То есть политическое заявление они же могли сделать, не дожидаясь суда. И парламент Бундестаг тоже. Да? И получается, что русские сбили. И они чуть ли в открытую говорят, все знают, что сбили русские. И ничего. Я думаю, что просто Запад, не знаю, согласится вы или нет, просто если ты признаешь, что это сбили русские официально, то тебе придется объявить Россию страной-террористом, сбивающим гражданские самолеты. И, стало быть, отношение уже будет, как к Каддафи, которого там, ну, понятно, да? А бояться правду сказати, бояться. Ви дивіться, я повністю погоджуюся. Чому? Тому що в цей же самий контекст лягають ті речі, які продемонстрував Путін і його спецслужби з вбивством тих чи інших людей на території і Великобританії, і вже тепер Німеччини, і ті вибухи, які сталися і в Чехії, і в Болгарії. Тобто, якщо це все накласти на... ну, держава-террорист, повний рост. Я не знаю, що треба ще зробити, щоб... Ну, атомну бомбу взорвати в Берліні, я не знаю, що нужно. Ну, ситуація дуже така цікава. І все ж таки на тому всьому фоні, оця от інформація про те, що колишнього міністра закордонних справ Австрії призначили в наглядову раду. Хто б мог подумати. Так, чисто випадково. І я дуже вдячний журналістам, що розкрили цю тему на телебаченні. Вони просто взяли і озвучили всі прізвища, де в тих чи інших місцях ну, російських цих всіх компаній знаходяться іноземці. Це просто жах. Ну, жах, реально жах. Скупка еліт національних, європейських. Я вважаю, що це просто це якраз ота корупційна складова, яка і дозволяє Путіну триматися при владі і так себе вільно А как вы думаете, Виктор, тоже с профессиональной точки зрения, вот такой Трамп, такой буйный, такой необузданный, такой всех рвет в эфирах, там такой, вдруг Путин, встреча в Хельсинки, и Трамп такой, как будто ниже ростом его стал. Он согнулся, он начал говорить какие-то глупые комплименты детские, типа «вы мой кумир», да? Вот что было с Трампом? Я, хвалиться там некрасиво, но я не хвалюсь. Я просто написал еще летом этого года, когда выбрали его в ноябре, я летом написал, что Трамп — это главная ставка Путина. Он на него ставит просто, они поддерживали его и так далее. Это моя версия такая была. Что с ним было? Что они компромат на него какой-то? Я не хочу, ну, якщо професійно підходити, то немає інформації. Оті всі чутки, да, там, що він там в 87-му році ще там був десь на контакті. Але разом з тим, оті моменти, які пов'язані були з корупційною складовою, вони дуже пробивалися. Чому? Тому що дуже багато речей він собі дозволяв на території і Росії, і навіть в деяких країнах колишнього Радянського Союзу. До речі, це саме стосується і Грузії, тому що він там так само себе досить вольготно відчував. І люди, які йому допомагали там щось будувати, так само мали якесь відношення, такі невеличкі олігархи, які мали грузинські паспорти, але жили чомусь в Росії. Тобто все в комплексі, ну, наводили дуже такі дивні думки. Але найбільше, ну, в чому я був фахівець, в чому я спостерігав, це то, як всі соціальні мережі, вся преса
працювала проти Байдена і чомусь за Трампа. Російська маю на увазі. Так. Я питав своїх друзів, чому? Тому що дуже багато, надзвичайно багато української діаспори було за Трампом. І дуже багато цікавих людей, яких я поважаю, так само були за Трампа. Але там було інше питання. Вони дуже боялися приходу лівих Я розумію, да. Но эта тема, лівої течії. эта тема гипертрофируется, как будто вся партия демократические леваки. Ну, Байден же не левак. Ні. Ну, он Там старий є свої, політик. є свої ті нюанси. Але просто то, що відбувалося з Трампом, і зараз відбувається, зараз так само можна спостерігати ту саму тенденцію. Як вони, грубо кажучи, мочать по всіх фронтах, да? Там десь він підскользнувся, десь він щось сказав, не так подивився. І напроти, як вони намагаються підняти престиж. Хоча там ситуація зовсім інша, але вони намагаються гіпер всю інформацію підняти, що стосується Трампа. Я так підозрюю, що Путін сподівався на Трампа не тому, що він на там другий справді... термін його. Сподівався на другий термін. Чому? Тому що Трамп не системна людина. І він ламав ту систему, яка западного єдинства, давайте чесно говорити, НАТО, западного єдинства. І він сподівався не стільки на те, що там Трамп працює там на Росії, стільки от в своїй безсистемності, розрушення. оцим от такою дією. Хоча Трамп, як для Штатів, він дуже багато зробив. Ну, власне, він такий був системним націоналістом. Ну, я не знаю, насколько системный националист способен устроить штурм собственного парламента раз в 200 лет. Это окрема тема. Это просто ужас. Я, честно говоря, я ожидал чего-то такого экстраординарного. Я хочу сказати, що зараз от була заява ізраїльської внутрішньої безпеки, Служби безпеки США. Керівник її сказав, що він просто повторив ті самі слова, які повторювали представники спецслужб Сполучених Штатів перед можливою зміною влади в Сполучених Штатах, що не розкручуйте ситуацію, бо буде соціальний вибух всередині країни. Така сама ситуація зараз відбувається і в Ізраїлі, тому що ніхто не приховує, що Нетаньяху досить в тісних контактах був із Трампом, і з Путіним. І він був якби таким одним з тих містків. І зараз активно обговорюють позицію, що із-за того, що араби пішли на контакт з опозицією і, можливо, буде зміна прем'єр-міністра вперше за 12 років, що треба приймати якісь кардинальні рішення, тому що араби при владі в Ізраїлі – це біда. Ні, ну вони в коаліцію, наскільки я розумію, попадають. Так, але просто йде накрутка тих самих правих, і йде по тій самій технології, що і була в Штатах. І я вже відслідкував, що дуже багато людей кажуть, що не виключно, що за цим і за тим сценарієм може стояти Росія. Тому що там вигідно було нестабільність, і що в Ізраїлі нестабільність, тому що там Росія ловить рибу, де мутно. Це підтримка їхніх прокси. Слушайте, вот я когда увидел, почему я убежден, что русские вмешивались в выборы американские? Потому что, например, против Байдена использовался такой нарратив, что он старый и больной. А нарратив абсолютно советский, но такой тюремный, типа понятийный, пещерный. Потому что в Америке избирали 4 раза президентом Рузвельта, который уже под конец еле он прожил там сколько-то, совсем немного. То есть в уме американцев инвалидность или старость это никакой не минус. Но это только в советском уме может родиться такая коннотация, что типа если ты в возрасте, то ты дурак, то ты завтра умрешь, что это он будет завтра умирать, я вообще не понимал. А это русские раскручивали там. И когда начался этот безумный, вот этот гопнический штурм Капитолия, вот насколько у вас было ощущение, что это спецоперация управляемая или нет? Ну, дивіться, були ж факти, про які мало хто говорив. Дуже багато таких контрольованих Росією організацій діаспори в Сполучених Штатах були включені в схему залучення людей з регіонів, щоб вони приїхали туди і приймали участь в цих всіх речах. Це раз. По-друге, незрозуміло, звідки йшло фінансування таке кешем. Кеш – це однозначно... Там русські, значить. Так, це однозначно, тому що в Штатах це настільки не просто рідкість, це всі знають, що це злочин.
І дуже бояться, там витягуєш, ну, в Штатах хто не був, $100 витягуєш, там паніка починається у бармена. Мафиози. Да. Откуда ты деньги взял? А ще якщо нову сотку, то взагалі просто, ну, каже, ну, це просто... Банк ограбил. Звідки, витягуєш пачку, там декілька соток, і вони всі однакові, і всі так на тебе дивляться, то однозначно. І ситуація дуже проста була. Там же вирахували навіть жінок, які були там, вони, правда, родом з Молдови, але вони були в тій всій конгрегації. Я все ж таки сподіваюся, що система виздоровіє в правоохоронних органів в Штатах, і вони спроможні будуть довести, власне, оцей от весь ланцюжок и выйдут на замовника. Ну, вообще-то, конечно, знаете, вот дико, мы просто даже не понимаем, мимо чего, мимо какого айсберга наш «Титаник» отвернул вот в цивилизации. Потому что снести систему власти Соединенных Штатов, это было бы просто. Ну, то есть мир падал под ноги практически Путину, уж Европа-то точно. Вот. Ну, тут ще треба все ж таки згадати і Китай, який не проти був би получити. Конечно, до Китаю... Єдине, що в Китаї зразу прораховує зовсім іншу систему. Вони прораховують, що якщо там щось надзвичайне відбудеться, куди ми будемо продавати свої товари. Вони так само це рахують. І... Да, кстати, США крупнейшие потребители, Евросоюз крупнейшие потребители китайских. Тому вони контролювати, але так, щоб воно зразу не обвалилося. Виктор, хочу вернуться к Крыму. И просто является фактом, о котором мне говорили и в Крыму, и тут наши военные говорили, что вся политика спецслужб тогдашних в отношении Крыма сводилась к противодействию крымским татарам. Крымские татары были объявлены главной угрозой Украины, несмотря на то, что голосовали за все патриотические силы, за РУХ, за Черновола, за все проукраинское. Тем не менее, нас изображали врагами Украины, какими-то турецкими агентами и, более того, террористами. Вот то, что сейчас русские говорят про террористов крымских татар. В 2013 или 2012 году были учения совместные русско-украинские. Вдумайтесь, формулировка, это мне военные говорили, по ликвидации баз Аль-Каиды, состоящих из крымских татар в горах Крыма. И под этой маркой разъединяли наши народы, а в итоге готовили к сдаче просто полуостров, где почти вся СБУ сдалась сразу. Ну, на жаль, я повністю погоджуюся. Чому? Тому що справді специфіка роботи департаменту захисту національної державності і взагалі все, що пов'язано було з чистою лінією роботи, вона була справді спрямована не на російську загрозу, як потім виявилося основну, а на кримсько-татарську. Причому вплоть до того, що там були якісь такі фантазії, що от кримські татари скуповують будинки не просто в якихось місцях, а в тих місцях, де там можна ставити кулеметні точки, де можна тримати оборону, де можна робити якісь там засідки, ще щось таке. Ну, чудовищная ложь, потому что крымские татары никогда об этом даже не думали. Чудовищная такая геббельсовская ложь. Тобто, насправді, все, що відбувається зараз в Криму, ну, по крайній мірі, перші роки окупації, воно відбувалося на базі тих матеріалів, які були накопичені. Ну, те же СБУшники, которые предали, они по этому списку и пошли. Так, я просто набагато більше знаю, чому, тому що в мене сестра похована в Криму з чоловіком. І сестра не просто була, вона була одною з керівників і активісток українських організацій в Чорноморському районі. Вона була вчителькою української мови, завучем школи. Її чоловік був керівником єдиного в Криму козацького гурту Я не знаю. «Чумацький шлях». Він був такий митець, вони організували цей колектив, і він навіть час від часу представляв Крим на українському рівні, тому що це єдиний був колектив, який міг... Українську мову співати. Не тільки українською, власне. Ну, там в Чорноморському районі просто дуже багато сел було з тих заселених Вінницькою. Да, когда выяснилось, что русские ничего не могут сделать с этой землей, начали и к Украине, собственно, присоединили как бы Крым. Да. Начали украинские села там есть, особенно на севері Криму. Дуже багато було людей, які там і говорили українською. Тернопільщина там була, і Вінниця. І, тому, да. На жаль, сестра померла, і чоловік її так само пішов. І от ми не можемо потрапити на цвинтар, ми були там останній раз.
І я знаю всю ситуацію зсередини, і я з нею дуже багато говорив. І хочу сказати, що в неї теж було якесь, особливо це були перші роки повернення кримських татар. І вони, ті люди, які там жили, вони так само були накручені на то, що кримські татари прийдуть і щось заберуть. І я їх питав, кажу, що ну я приїжджав тоді вже в більш такому дорослому віці, і питав, кажу, хто ж забере? Ну, цих будинків вони не заберуть, тому що вони тут важиш на чистій землі побудували. А побудували, що вони зовсім безсистемно. Каже, а от їх старі хати, старі криниці, старі якісь там залишки мечеті, там ще щось таке, вони ж туди так само не повертаються. Ну, було, це просто от... Це пропаганда, давайте прямо називати речі своїми іменами. Людей навіть, я говорю, людей навіть проукраїнськи налаштованих, їх накручували, власне, що це чужинці. Які чужинці? Вони повертаються в свою землю. А это все делалось только ровно ради одного, чтобы сказать, вот это наша общая с русскими братьями угроза. И перенаправить, свернуть мозги общественному мнению. Завжди сказав, що розділяє власть. Да, класика. Чим більше було розділених, тим менше було єдності. І це, до речі, дуже чітко проявилося 26 лютого 2014 року, коли треба було вийти на мітинг, треба всім було вийти на той мітинг. І, на жаль, кримських татар незначна кількість людей, українців. Ну да, вы знаете информацию. Там крымских татар было ну, почти все, там несколько человек было. Но еще была такая политика интересная, не публичная, об этом не принято было говорить. Минимум крымских татар в любых органах власти. Минимум. Критичный минимум в СБУ, чтобы не было там этих. Значит, даже до такой степени доходило, я вот в Крыму не жил постоянно, не знал этой проблемы. Даже охотнику крымскому татарину, какие пулеметы, нельзя было оформить ружье. Столько условий стали. То есть, если ты не крымский татарин, тебе гораздо проще просто даже охотничий билет получить было. То есть, политика была до такой степени, ну, скажем, ксенофобская. Ну, так иначе не Я не буду казати про інші органи, да, але от по службі була чітка просто вказівка застосовувати всі жорсткі вимоги для того, щоб через ті вимоги, через ті критерії кримські татари не могли потрапити. Основний з них – це те, що людина народилася на території України. Ми не могли народитися на території України. Я просто знаю, як було по мені, тому що я не народився на території України, але я ще в 94-му році з України встигли дати запити, на які з Молдови віддали відповідь. Ну, елементарні там, да, підтвердження, що він там народився, підтвердження, що він там закінчив школу, і що там справді живуть батьки. Ну, тобто, ну, такі елементарні речі. В майбутньому, до речі, з Росії все було нормально. З Росії ти, запити, можливо, і не відповідав. Це не було компроматом абсолютно. Але можна було отримати просто ксерокопії документів, що ти привозив і підтверджував навіть без запитів. І це все проходило. А попробуй дати запит в Узбекистан, в Киргизстан. Но это использовать как формальный повод, чтобы не брать крымских татар на работу. Ще одна зачепка – це багатодітність в родинах кримських татар. Це так само там, мені ж треба перевірити всіх родичів, всіх цих Виктор, ну это большей части на самом деле легенда, потому что если правда взять вот среднюю численность детей, это отнюдь не 8 и не 9. Есть семьи, где много детей, но большинство, то есть вот еще легенда одна была. Крымские татары сейчас тут нарожают детей, и их станет... Ну, я просто знал реально ситуацию, сколько детей, потому что люди бедно жили, люди строились, люди там... Ну, тяжело было. Тут в последний год полегче стало перед вот аннексией. 13-й год уже как-то мы ощутили себя уже дома. Уже люди выросли, которые родились в Крыму после возвращения. А до этого там, ну не было такого. Это история тоже такая с некоторым подтекстом ксенофобии, что вот их там много наплодится. Я хочу сказати, що... Є дуже яскраві приклади співіснування кримських татар в інших суспільствах. Це і Тракай у Литві, і... Там наш перший хан родився. Да, і в Польщі є ті села. Да. І є села, правда, вони не зберегли культуру, мову, релігію, але вони все одно всі знали, що вони за походженням татарські. Це на території Львівської і Тернопільської областей. Так само. У мене просто в товариша по мамі мама прізвище Фарат має. І село, треба бачити обличчя тих людей і тих жінок і розуміти, що це явно не слов'яні.
Але вони нормально, вони там жили, і нормальне суспільство їх прийняло, і вони прийняли, правда, релігію, не зберігли И це. знаете что, и вот вся эта ложь про монголо-татарских завоевателей, которые почему-то путают с крымскими татарами, все это в голове перемешивают, а человек, ну, в массе своей ленив и нелюбопытен, и приводит это до того, что какие-то легенды до сих пор живут. Я думаю, чим ближче будуть суспільства контактувати, чим більше буде відкритості в цьому суспільстві, чим більше ми будемо відкривати там, не знаю, кафедру татарської мови, будемо якісь стипендії давати дітям, чим більше ми будемо мати яких культурних подій, і причому спільних, то, до речі, мені дуже подобається, коли зараз починають піднімати спільну історію, тобто святкувати ті свята, де військова міць якась була там, або культурна міць. Вот недавно, 450 лет второму взятию Москвы крымскими войсками. Все-таки есть недоработка. Вот я считаю, я не знаю, может быть, наверное, какие-то календарь памятных дат Минобороны это включено. Я надеюсь, а может и нет. Но, по идее, в такие круглые даты должен быть построение караула около Верховной Рады. Выходит президент, принимает в залп какой-нибудь победный. Это же надо использовать такие вещи. Я думаю, що от в цьому є недолік, що ми дуже багато наших перемог забули, зато ми дуже багато пам'ятаємо наших поразок. А потому что эту историю писали не мы, это чужая история, но мы в ней до сих пор живем. Вот знаете, была выставка года 4 уже назад из частных коллекций, она была в хорошем месте, там Хлебная, знаете, да, в Софийском соборе. И там, рядом с Софийским собором, и там выставили оружие и алемы. Алемы — это навершие на прапоре крымских полков. И по возрасту этих алемов и по надписи на них понятно, что это как раз они спокойно могли быть при штурме Москвы. И я так думал, а я не из частных коллекций, думал, это просто должен президент выкупить этот алем, поставить его себе прям в офисе и сказать, мы побеждали. Причем самое-то интересное, там выдумывать ничего не надо. Побеждали вместе с украинцами. Они участвовали в этих походах физически. Це знаєте, це мені нагадує, коли починаєш спілкуватися з дослідниками України, всі знають про Олексу Довбуша. Всі знають, що такі от український Робін Гуд, всі знають. А коли починаєш наводити факти, що цей український Робін Гуд 4 роки прожив в молдавських кодрах разом з опришками, гайдуками. В кодрах були гайдуки, а там були опришки. І він 4 роки переховувався в румунських, в бессарабських, в Молдові. Це тоді була вся Молдова. Частина, правда, зараз під Румунією. Королівство Молдова. І для них це був шок. А я кажу, так треба вивчати спільну історію. Ми історію якимось кластерами такими вивчаємо, а коли пазли ті складаються, вона зовсім інакша, не така, не чорна, не біла, вона сіра. Там 50% сірого. Подобається нам це чи не подобається, але вона наша история, її треба знати. Просто русские так историю хитро написали, сказать, Екатерина, немка, она все это систематизировала, задание, все, вот, что нас связывает, значит, вот Москву основал киевский князь. Это был один эпизод, и киевский князь вернулся в Киев. Он не хотел там жить, он хотел вернуться в Киев с почетом, да, его обидели тут родственники и так далее. Но то есть это не было самоцелью, никакой, это вот один эпизод подавался как великая связь народов. А то, что мы жили рядом тут с поляками, литовцами и крымскими татарами, это как бы не имеет значения. Ну. Да, и то, что найближча мова там білоруська і слов'янська. Да, звісно. А сколько крымско-татарских слов в украинской мове, начиная с Майдана. Ну, никто же даже об этом не задумывается. Мы настолько, естественно, это просто нужно, об этом говорить нужно. Чем ближе... Я ж кажу, це та сама історія, щоб людину відправити в Литву, щоб він пройшовся по центральній вулиці одного з міст і почитав назви на литовській мові і зрозумів, що куча слов, литовских. Славянских. Я однажды взялся переводить литовский стишок, песню. І вроді би литовська мова, вона ж така, особлива. І тільки там латвійська, хотя они друг тоже не понимают, но они хотя бы одна языковая, вот эта балтская группа. И тут я читаю стихотворение, и я понимаю, что в 70% слов есть общие корни. И я понимаю, что это же люди жили в одном государстве, белорусы, украинцы и литовцы, и большая часть, кстати, населения Великого княжества была белорусами и украинцами. Це в тому самому контексті, на рахунок якою мовою спілкувалися хтось іде, зайшли в музей з дружиною колись свого часу
в Кишиньовський історичний музей. Там грамота найбільшого господаря Молдови, якого всі знають, там Штефан Челмарі, він перекладається Василь Великий. Ну, Штефан Василь, Челмарі самий великий. Василь Великий. І там під таким шкляним куполом грамота написана від руки, все. Ми підходимо ближче, я починаю. Я, Степан Великий, своєю волею король Молдови. Я розумію, що це не українська мова, вона настільки близька була до сучасної української мови. Тобто в них діловодство велося на тій мові. А в Москві на кримському язикі? Так, власне, про що йдеться, що чому так швидко, ну, за походженням Волох, там румун Петро Мовіле, або, як ми його знаємо, Петро Могила, чому він так швидко перейшов до нас і так швидко, тому що для нього мова була не чужа. Ну, ми не знаємо цих всіх історій, і, власне, нам треба то вчити. До речі, кримські татари є і в Румунії на вигралі Дністра. Конечно. Ну, потому что вытесняли из Крыма, это же только одна депортация тотальная была при Сталине. До этого было несколько волн депортаций, но очень крупная была в 861-62 годы, когда 80% крымских татар за 2 года выдавили в Румынию, в Болгарию там, и в Турцию. Вот. Ну, то есть территории бывшей Османской империи. Это же люди не от хорошей жизни. Кто же с крымской земли уедет по своей воле? Что хотел еще уточнить. Вот сколько мы наблюдаем этот процесс с 2014 года, как он задолбал. Эти русские артисты, которые как просто вши лезут со всех щелей, как тараканы. Вот реально. И вот я хочу вас, как у одного из руководителей бывших спецслужб, спросить, неужели нельзя выработать внутри хотя бы службы четкие критерии, чтобы от каждого нового рэпера Басты Украину не трясло? Ну, только этим нам, только вот этими засранцами, извините, нам заниматься в период войны. Ну, неужели нельзя надежный щит поставить? Насправді службу зробили в цьому випадку крайньою. Чому? Тому що від служби вимагали критерії. Да. І критерії зразу були виставлені. Крим? Так. Ну, ні, не тільки Крим. І підтримка Путіна там, підтримка Путіна, участь в проводинських акціях. Ну, миротворець, які критерії використовував сайт, в принципі, да. І все. І без прізвищ. Не треба ніяких прізвищ писати. Так. Не треба ті списки складати за гроші. От в мене таке враження, що десь хтось там щось бах, виключили списку, бах, включили списку. Ну так не може бути. Абсолютно. Потому що, до речі, така сама ситуація, як з тими санкційними списками, які ще були при Порошенко введені. Я знаходжуся в інших санкційних списках з російської сторони, але я маю на увазі, що факт так само. Я знаю, що люди вирішили питання, ще при Петру Олексійовичу, вирішили питання, їх виключили. Там справді були моменти, які викликали здивування. Чому? Тому що чому їх туди включили. Але інша справа, що так не можна робити. Треба все відкрито робити. Треба визнати, що да, помилилися, да, розібралися, да, прийняли рішення відкрито. І тоді б не було питань. І от службу поставили, що вона має по кожному розбиратися. Не має служба цим займатися. Є критерії. Передати ці критерії в прикордонникам. І прикордонники би чітко по тих був в Криму. Ну, чтобы люфта не было, возможности люфта и коррупции. Да. Слушайте, а я вот что-то думаю, нарушение границы государства – это вообще-то преступление. І навіть до уголовного. От, власне, да? про це ми зразу казали тоді. Слухайте, кажуть, навіть якщо він... по-перше, це не може бути адміністративне порушення. Це умисленне преступлення. Він осознанно їхав. Так, з умислу. Його ж туди не в багажник привезли. Причому знаючи, що... Причому про це, от, наприклад, Собчак, вона ж про це знала, і вона, коли тоді намагалася агітувати, вона просилася, можна, я там через Україну приїду. Ну, це так, фарисейство було. Був такий, фарисейство. А вдруг пропустять. Приїхав до нас, суд визнав. І на обмін. Якщо він там справді, на обмін. Як факт. Це нарушення Кримінального кодексу, порушення України. Садись і жди обміну. Навіть якщо йому буде поза українським законом криминальное клеймо на нем будет поставлено, это уже будет дуже великий. Ну, слушайте, мы такие, к сожалению, наша передача подошла к концу, но мы такие порой мягкие, а с нами никто не церемонится. И когда я смотрю в глаза этих детей, 300 уже крымско-татарских детей, у которых отцы в безнадежной абсолютно ситуации, да, мне как-то к рэперу Басте нет никакой эмпатии к этой путинской проститутке. Брать, сажать и обменивать.
Спасибо, что пришли. Очень интересно. Я думаю, что и не первый, не первый со мной, но не последний раз, потому что реально интересно обсуждать с вами все. Начиная от истории, заканчивая какими-то нюансами спецслужбистскими. Абсолютно был прав тот человек, который сказал, что ви дійсно Ні, ну совершенно неординарна я, личность. я ще трошки все ж таки унікальна людина, тому що треба сказати правду, тому що унікальна в тому плані, що став генералом Служби безпеки. Відповідно до закону про учасників національно визнаних змагань, я як член Української авіаційної спілки з 89-го року, Ого. як учасник студентського голодування в 90-му році, це ще задалеко до служби. Зрозуміло, що мені було не так комфортно служити в службі, тому що були свої нюанси, але я поставив собі за мету, що я маю виконати якийсь там свій обов'язок і пройти цей шлях, і зробити все, щоб Україна була, є і буде. Дякую вам за це. А вам, уважаемые зрители, я благодарен за то, что вы поддерживаете наш канал в эти тяжелые для нас времена, и то, что вы подписываетесь в Патреоне. Даже небольшой взнос регулярный делает погоду, поверьте мне, потому что я знаю, что только благодаря вашей поддержке мы вещаем и будем продолжать вещание на оккупированный Крым, рассказывать про Крым всему миру, Украине и всему миру. Смотрите АТР. До новых встреч в эфире.